Сьогодні в столичному палаці спорту відбувся з'їзд партії «Батьківщина», під час якого Юлію Тимошенко висунули кандидатом в президенти. Подію не забули приурочити до сторіччя Дня Соборності. Це дало змогу Юлії Володимирівні надати заходу додаткового розмаху і вивести його за рамки партійного зібрання. Відкриття було помпезне і почалося зі вступного слова святішого патріарха Філарета. Перш за все, він закликав українців до єднання і подякував всім президентам – від Леоніда Кравчука до Петра Порошенка, які доклали зусиль до визнання помісної церкви. Поліцилу Тимошенко патріарх закликав продовжувати курс на єднання православ'я і держави. Краще віддати життя, виявити любов, ніж бути у ярмі, в будь-якому ярмі. Тому я хочу, щоб ми помолились Господу нашому Ісусу Христу, щоб Він благословив ваш з'їзд, який буде служити інтересам української держави і українському народу. Серед присутніх у залі була сім'я очільниці Батьківщини в повному складі. Серед гостей – перший президент Незалежної України, який під час свого виступу підтримав поривання політикині до крісла гаранта. Її називають кращим менеджером. Я погоджуюся з тим, тільки в мене є один важливий додаток до всього цього. Вона є майстер такої науки, яка називається людинознавство. Нам треба говорити про прорив. Без прориву ми не зможемо швидко, реально створити нове життя, нові відповідальні дії. І тут нема великих, ну скажімо, таємниць. Головне – це опора на народ. Народ обирає владу, народ контролює владу, а еліта – пропонує народові шлях до кращих умов життя і пропонує дорогу, якою треба йти. Сама ж Юлія Тимошенко під час виступу визнала, що за час свого перебування при владі робила помилки, мовляв, вона теж людина. Не буду мати на території країни-агресора власного бізнесу і не буду платити в бюджет країни-агресора сотні мільйонів доларів податків, за рахунок яких потім проти України ведуть війну. Не забула екс-прем'єрка про чинну владу згадати. Тих, хто керує Україною нині, Тимошенко звинуватила в корупції і мародерстві. Нагадаю, Юлія Тимошенко кілька разів намагалася очолити Україну. Під час останніх виборів президента 2014-му вона посіла друге місце з підтримкою понад 2 мільйони 300 тисяч українців. Нині чимала кількість попередніх рейтингів кандидатів на головну посаду в країні пророчить успіх саме лідерці Батьківщини.